Я впливова людина. На мене працює президент. Бо я плачу йому гроші. Якщо виникають питання, я з нього і питаю, бо він за все відповідає. Якщо в мене проблеми, це його проблеми. Я даю президенту доручення. Моя справа – проконтролювати. І якщо президент не впорається або зрадить мене, що ж, доведеться найняти іншого. Хто я? А я й не приховую. Я – громадянин. Такий, як і ти. Голосуючи на виборах, ми, громадяни, наймаємо президента на роботу. Він має пройти співбесіду та відповісти на наші питання. Бо країну творять не президенти. Країну творять громадяни. Новий громадянин. Твори Україну.